Українців знову почала діймати інфляція. Ціни на споживчі товари з вересня підстрибнули на 2,3%. Про це заявила голова НБУ Валерія Гонтарєва. Аби тримати ситуацію під контролем, Нацбанк вирішив залишити облікову ставку на рівні 22%. Нагадаємо, цей монетарний інструмент дозволить регулятору втримати грошово-кредитні показники на фінансовому ринку, а також вийти на прогнозовану інфляцію у 12% на кінець наступного року. Втім, здорожчання окремих товарів у жовтні уникнути не вдалося. В першу чергу йдеться про зростання цін на окремі продовольчі товари внаслідок нижчого, ніж очікувалось, урожаю окремих сезонних культур. Також за жовтневих показниках інфляція відобразить ефект від підвищення тарифів, зокрема на опалення та телефонний зв'язок.